За кілька днів до поновлення чемпіонату першої ліги Чорноморець визначився з головним тренером. Ним став помічник Сергія Ковальця, з яким нещодавно попрощалися екс-форвард моряків Олексій Антонов. Антонову лише 34 роки, але активну професійну кар'єру він завершив у 2018 році. Періодично Антонов грав у першості Одеси. Найбільш яскравий гравець Олексій Антонов проявив себе в найуспішнішому сезоні в новій історії Чорноморця – сезоні 2013-2014. Форвард забив за одеський клуб у першому ж матчі за суперкубок Шахтарю. Неодноразово Антонов відзначався й у Єврокубках, чим допоміг одеському клубу вийти у 1/16 Ліги Європи. У 2014-му нападник залишив Чорноморець. За кілька років він повернувся в клуб, але грав вже не так успішно. Нове повернення відбулося минулого року вже на тренерську лаву. 5 березня на Олексія Антонова та його команду чекає серйозне випробування. Матч проти Краматорського «Авангарду» розпочнеться о 17:00.